І знову всім привіт. Чергова посилочка із Китаю. Сподіваюсь, для когось буде цікаво. Бо знаєте, в чому в прикол? Вказується ціна там 130 доларів його, але з купоном і з усіма плюшками 103 долари. Хто встиг його, я скидав, було в ціна 93 долари. В чому плюс? В компанія і справа всі в помилки, що були в інших телефонах, і накінець-то у нас є сплата за допомогою в телефонах. Це я вам скажу супер. Вказується, що є збільшення до 14 гігабайт в пам'яті. Сподіваюсь, ви побачите. Є така функція. Тут специфікації у нас вказан екранчик є по пам'яті, по акумулятору. І з камерами в 50-ка стандартно. Все окей. І знаєте, я спочатку вскрив телефона, я трошки здивований був за ті кошти в такий телефон. Це взагалі дивно. В комплекті скло ціле. Тут плюс, знаєте, для таких телефонів купити його, в принципі, не вийде. Тут інструкції, я зупинятися на такому не хотілося. Тому дуже цікаво буде. В кабелі, звісно, USB-C у нас використовується. Тут за ці кошти, то це вже, скажімо так, не із дешевих іде. Єдине із живленням, скажімо так, в принципі, для такого акумулятора все буде в комфорт. Йдемо, звісно, до чого дизайну. В комплектації у нас чехольчик іде. Сподіваюся, що ви побачите, що камера закривається. Тут все класно. І в чому в плюс, що зі сканером. Опа, і включається. Тут, в принципі, знаєте, і хотілося би впримахатися, але все класно. Іде і спинка. Я просто, дійсно, знаєте, я побачив цю спинку, це просто супер, я не знаю. Для телефона за ті в копійки, скільки він коштує, що у нас є всі плюшки, в принципі, і камера з 50 пікселями, все класно іде. Тут живлення зі сканером іде, в кнопки збільшення гучності, є в 3,5 у нас є, тут є динамік, сподіваюся, ви побачите, є. І в чому в плюс компанія зробила ще спеціальну кнопочку, захотіла, включили, щоб я включив, щоб включалася і світилась. Тут, знаєте, дійсно компанія вже, скажімо так, взагалі виправила всі в помилки і до того ж ще скинула в ціну. Для такого телефона це взагалі супер. І тим паче в комплектації у нас іще дві сімки, і карта в пам'яті іде, все просто взагалі. Я, знаєте, хотів би щось і сказати, але я, чесно, в повному здивуванні. Є, включаємо екранчик спеціально, щоб ви побачили. Є, і з другими телефонами так спеціально включу автоматично. От включу екран по максимуму, щоб побачили. Секунду, є. Є у мене в телефон трошечки вкрутіший, але там і ціна більше. І тут включаємо по максимуму. От просто, щоб ви побачили. В телефон йде із дешевших, але екран і світліший, в принципі, і деталізація йде в комфортно. Знаєте, хотілося б щось і сказати. Товщина, в принципі, стандартна іде у теперішніх у телефонах всіх. Спинками вони, трошечки відрізняються. Але я думаю, сподіваюся, в копії, взагалі, в кого хотіли скопіювати, то я думаю, що ви вже і так всі для себе придумаєте. Так, єдине зроблю трошечки отако, щоб комфортніше картинка була. О, так і читати все буде, щоб класно і цей. Включаємо налаштування, у нас є відразу налаштування. І з локалізації все класно. І що акцентував і спочатку, що сплата телефоном є. Ура! Скільки ми чекали в бюджетних телефонах, щоб ця штука йшла. Воно ж то, в принципі, знаєте, коштує в копійки, але все ж таки включили і все класно. І з екранчиком у нас є спеціально, автоматично спеціально включаю по мінімуму вам і по максимуму. Тут, знаєте, так, трошечки із перебором йде, в дійсності хотілося, щоб в темряві було трошечки темніший екран. Не дуже мені подобається, коли дуже сліпить екран в темряві. Так, тут змінюється температура екрана, якщо захотіли, знаєте, є ж такі люди, хто
змінюють і все всякі там. Ну і от і то їм треба, і то їм і там. В чому плюс в телефоні є іще індикатор, скажімо, для в теперішніх, це я вам скажу, що це ну ще взагалі дивно йде. І тут ми включаємо що, братці, 90 Гц. Да, за ці кошти у нас іще екранчик і класний іде. От просто включимо для цікавості YouTube. Інтернет, сподіваюся, є у нас. Поки що. Поки що. Хтось не упонув знову по нам, да? Так, ну, вже знаєте, не хотілося б, щоб реклама була, але вибачте, буває таке діло, є. 4, 3, 2, 1, пропуск. Пропустити рекламу, включаємо сюди, є. Екран включається по максимуму. Так, і з якістю, щоб ви побачили, що у нас включається. Отак включається, все, є. Ну, спеціально включу вже, щоб в повний екран, щоб ви побачили в деталізацію. Чекайте, щоб включилось. І справляється комфортно в телефон із ним. І картинка, я вам скажу, що взагалі, ну, от дійсно, і світло, і класно іде, тут би, ну, я взагалі, знаєте, для мене дивно було, як вони бюджетний в телефон, ну, в таке впіхнули все, і екран. Звучання, тут все, в принципі, цікаво, але лучше, думаю, знаєте, зі звучанням, щоб я включив щось із музики вам. Так, але тільки специфічні в мене звучання. Динаміків після цієї 80-ї тут в кращі йдуть, якість звучання взагалі і гучніше йдуть, і знаєте, і нема ні шуму, взагалі звук сподобався мені от в телефоні, от дійсності. Тут би хотілося б примахатися, але в принципі звучання все класне, єдине що з вібрації, знаєте, коли ти використовуєш крутіші в телефони, то трошечки йде вже от не в те. Тут у нас є плюшки, я не знаю, хто їх включає. Скріншотики, все це. От єдине, що саме цікаве, от ключ. Оце захотіли, включили там це, захотіли в диктофона, захотіли і включили знімок екрану, в кому що комфортно. Я, от знаєте, ця кнопка в телефонах інколи дуже спасає, ну, для когось. Smart Window, дійсно, я не включав і не знаю, для чого вона, ну не знаю, включили за компанію, пусть буде. Додатки і сповіщення, скучно, не цікаво. Так, спеціальні безпеки, екстрені ситуації. Ну, ми з України, то знаєте, у нас це дійсно актуально йде. І з паролями, я не думаю, що цікаво буде для когось. Так, тут не цікаво, єдине, тут я смотрю, що ми включаємо, щоб збільшення оперативної пам'яті до 6. Опа. Ну я не знаю, ви знаєте, тому що в дійсності чи включається воно, чи допоможе. Ну от просто показую, щоб ви вживу всі побачили. У нас є в докі OS 3.0. Це спеціально для Information всі. Я спеціально для інформації зробив трошечки в тестів, так, взагалі, спеціально, знаєте, по мінімуму. Раз, два, три, чотири. Все. Більше я, от знаєте, бо оце ти включаєш ті тести, а для чого вони, ну, що толку от ноль. Спутники включаємо вперше, у нас портувалася в погода, то я не знаю, чи спіймає, чи ні. Бо дійсно запускаю взагалі вперше. І, так що побачимо. Ну і
Ну, дійсно, знаєте, із пошуком тут трошечки вдовго. Я думав, що все ж таки в корпус із пластику іде і буде прийом в кращий іти. Але ні, спіймала все окей, ну, скажімо так, трошечки чекали, буває і таке в житті. Так, що у нас із датчиками? Тут вже цікавіше, бо, от, знаєте, інколи буває. Чувствується, що зекономили у нас, і, звісно, і з гіроскопа ви не побачите, єдине тут. Включаємо, спрацьовує все окей. І тут. Є. Xiaomi, ви як зазвичай, що сосете? Ну, ви поняли, що я хотів би сказати, скажімо так, хто в темі, то всі в курсі будуть, що до чого це сказано було. Використовується у нас Unisoc теж 606 іде, це для інформації. Так, спеціально. Включимо в камеру для початку. Хто не в курсі, тут 50-ка іде і ширококутна іде. Ну, вона тут, знаєте, я так поняв, більше для компанії іде, за компанію. Вибачте, сказав не так, спробуємо. Кінжал, бо я ще, чесно кажучи, тільки вскрив його. Так, о, по фокусу, звісно, він не встигає. Що 1.30? Раз, два. Знаєте, я не знаю, здалося, що автофокус включається і думає довго. Але ні, в принципі, в кінці все класно. Гляньте, із кінжалом деталізація, в принципі, все окей. Тим паче, включив би я в 50 пікселів, то було б цікавіше. Отак включимо, то і звісно буде трошечки от не те. Але ти вкласиш і він щось трохи. Ні, все окей. Я думав, що це, от я думаю, а це все нормально. З портретом, знаєте, вони тут в більшості так за компанії йдуть, із відео впишеться 1080, а тут у нас впишеться скільки і так, і так. Тобто, я так думаю, що в дійсності використовується єдина камера, а там вже що змінюється все. І знову всім привіт, ви на каналі Заїка з Гаджет, спеціально, щоб ви побачили звучання. Стопе, секунду. Це знаєте, отак просто включаємо і слухаємо. Знову всім привіт, ви на каналі Заїка з Гаджет, спеціально, щоб ви побачили звучання. В принципі, для цієї категорії в телефонів у нас все окей. Із портретом я би хотів би поігратися, але знаєте, по плану я з цим телефоном буду в тиждень чи два, і потім вже побачимо, що буде. Тут у нас хто із прямими із руками включає всі пунктики. У нас є і зйомка і в темряві, включається макро 50 пікселів. Є, я не знаю, хто їх включає, але це для інформейшн, просто щоб ви всі в курсі були. Отут вже включаємо в камеру тут. Щоб ви побачили, яка слабенька вона, в принципі, йде. Оби, щоб я ще побрився, то взагалі класно було. Ану, нагляну. Так, тут включили. Знаєте, із портретом, в принципі, я вам скажу, що камера, ну, на четвірочку йде. Я не знаю, знаєте, і в інших умовах, то сказав би точніше. Включаємо відео і знову всім привіт. Ви на каналі Zeekers Gadgets. Є, чуєте мене? Я спеціально включаю, щоб побачили, чиї звучання є. Це тільки до цього от робиться більше. Привіт, ви на каналі Zeekers Gadgets. Є, чуєте мене? Ну, потім ми ще зробимо все ж таки в приклади фото і відео, але секундочку. Включимо глуч. Пауза. Ну і для цікавості включили ми в PUBG із картинкою, щоб ви побачили, в принципі, в теорії все окей для такого екрану, якості його. Все, ну, цікаво. Єдине, щоб інтернет не глючив, і втоді буде. Ну, я, знаєте, я не знаю, мені здалося, трошечки притормажує, чисто із-за того, що тут всі бігають із м'ячами і всім повністю.
Ну, картинка, я вам скажу, що взагалі із телефона просто за 103 долари я такого вже, ну, заскучав за такими в телефонах. Знаєте, що дійсно дизайн взагалі, ця спинка, це просто вбило мене особисто за ті кошти, це краса. Так, як включити і спригнути? Jump. І в ліпешку відразу. Ось те мовне слово, ось те мов, ось те мов. Спеціально включаю і показую, щоб ви взагалі побачили, як воно в процесі ігри буде йти. Як спочатку ми включилися, і йшло взагалі, ну, що в принципі не дуже, а це включилося і стало комфортніше вже. Ігра взагалі не притормажує. Тобто комфортно буде гратися вам. Сюди, нагору. Там в кімнаті точно нічого, а тут ще може щось бути. А ти глянемо згори. Де всі? Так, ну, в принципі, всі побачили, що грається класно. Що хотілося би сказати за телефон? За ті кошти, що ми отримуємо, у нас взагалі йде безконтактна оплата. По-перше, в камерах 50 пікселів основна іде. Дизайн тут стильний дуже. Для мами, для бабушки, для когось це буде бомба. Сканер включається і спрацьовує. В принципі, в класна, єдине тільки, знаєте, от привчитися треба. Сканування обличчя включається, але я би краще от не включав. Камера слабенька, тобто зчитуватися не буде дуже все класно. Звучання змінили і стало крутіше взагалі. Конкретно доповнююча в кнопочка захотіли і всі функції включили, ті, що треба. Скажімо так, знаєте, поки що взагалі це, впевно, один із найкращих телефонів на теперішній день, що у мене був. Слава Україні! І героям слава!